Сергій Кодьман, батько військовополоненого Олексія Кодьмана, каже, що створив громадську організацію «Звільнені з полону» у 2017 році, коли зіткнувся із проблемами звільнення сина з полону. Є дуже багато питань. Я знаю, як по своєму сину, це і медичне, і теж фінансове питання, тому що, ну, як взяти мого сина, то він же, грубо говоря, більше року по госпіталях, по лікарнях. Так само і всіх питань, всіх хлопців, які є в Тернопільській області, наприклад, на сьогоднішній день це 19 чоловік. Ми, от, наскільки я знаю, це у них багато дуже питань юридичних, по документам. Мати ветерана АТО Василя Гулька Зіновія Нерик прийшла на зустріч замість сина. Він зараз перебуває в Києві. Каже, її син у полоні перебував з 12 липня 2015 року до 27 грудня 2017 року. Запитує, чи нададуть йому житло. Немає де проживати з сім'єю. Наразі він живе в мене. Начальник управління містобудування та архітектури ОДА Володимир Харченко розповів, на квартирному обліку перебуває в області 150 учасників АТО, в Тернополі – 96. Якщо учасник бойових дій проживає у місті Тернополі або в якомусь іншому місті нашої області, де ведеться квартирний облік, там, де він живе, ведеться, то відповідно необхідно звернутися до ЦНАПу, отримати перелік документів, які необхідно подати, зокрема, це в місті Тернополі. Заява встановленої формі, довідка з місця проживання про склад сім'ї, акт обстеження житлових умов, довідка з місця роботи. Ну, є певний перелік. Заповнити його і подати. Таким чином він, сім'я цього учасника АТО буде поставлена на ту чергу, на яку він має право бути. Ветеран АТО Євген Алтунін каже, у 2014 році 2 місяці був у полоні. Прийшов, щоб дізнатись, де можна отримати безкоштовну медичну допомогу. У мене проблема травмування колінного суглобу, тобто, і стосовно подальшого лікування. Заступник начальника управління охорони здоров'я Тернопільської обласної адміністрації Тетяна Скарлош повідомила, як і де учасники бойових дій можуть отримати допомогу. Фізична реабілітація вона проводиться на базах Миколаївської та більше Золотецької лікарень. Що стосується колінного суглобу, вже даю зразу відповідь. Так, дякую за запитання. Знаєте, минулого року університетську лікарню передбачено 2 ендопротези, які були прооперовані пацієнти, і вони, скажімо, учасники АТО отримали дану медичну допомогу. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.